Миколаївщина зустрічає чемпіонат із художньої гімнастики «Україночка». 17 червня у Коблево стартують всеукраїнські змагання, у яких візьмуть участь спортсменки з усіх без винятку регіонів держави. Демонструватиме свої таланти і наша команда. А от чим дивуватимуть суддів вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, дізнавались наші кореспонденти. Миколаївська гімнастична школа вважається однією з найсильніших в Україні. Вона дала путівку в життя десяткам відомих спортсменок, серед яких олімпійські чемпіонки та призери світових турнірів. Більшість учасниць вітчизняної збірної – саме миколаївські гімнастки. Тож ініційований дитячо-юнацькою спортивною школою номер 3 чемпіонат «Україночка» отримав широку підтримку серед тренерів з усіх регіонів. Ми входимо в п'ятерку спортивних залів України. Вот по условиям мы стараемся все параметры выдерживать, чтобы наши дети, ремонт делаем и так далее. Ну, и сугубо вы видите, здесь кроме ковров, и здесь только занимается отделение художественной гимнастики. Наразі художньою гімнастикою тут займаються близько 500 дівчат віком від 3 до 16 років. Більшість вже мають спортивні звання, але на турнір досвідчені тренери відібрали лише 70 юних гімнасток. Одна із них – Єлизавета. У спорті вона вже майже 9 років. Неодноразова призерка найпрестижніших чемпіонатів, кандидат у майстри спорту. На турнірі «Україночка» бажає в черговий раз довести собі, що може все. Я хочу зайняти перше місце і стати краще для себе, щоб побачити результат з прошлих соревновань. Інтенсивна підготовка до чемпіонату «Україночка» у спортивній школі ведеться протягом 3 місяців. Тренери налаштовують своїх вихованок як на індивідуальні виступи, так і на колективні. Намагаються встигнути якнайбільше, бо конкуренція буде неабияка. Приезжает очень много гимнасток, 350 у нас, более 350 участников, более 30 команд. Поэтому мы ждем очень трепетно, относимся к этому всему. Більш детально про сам чемпіонат «Україночка» ми розповідатимемо у наших наступних випусках ТНМ. Безпосередньо із місця події. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.